Всем привет снова на моем канале! И вы сейчас видите обзор на шоу «Холостячка». А под какого блогера я кашу сейчас? Напишите в комментариях. Даже если вы угадали не первые. Мне просто интересно, сколько людей узнает. Зараз мы с вами поговоримо про пост-шоу проекту «Холостячка. Як вийти заміж». І зараз в цьому випуску ми дізнаємося, чи разом з Залівака з його обраницею, а також він так чуттєво торкався до її живота, чи не вагітна вона і коли у них весілля. А ви мені напишіть у коментарях, яке шоу вам більше подобається – «Холостяк» чи «Холостячка». Тема пост-шоу сьогодні – звідки береться тяжіння чоловіка і жінки одне до одного? Як зароджується пристрасть? А сьогодні у нас серед експертів, як завжди, Жельветро, замість Арефні Любаревич-Торхова, ну і, звичайно, сидять хлопці-холостячки. І в гостях Заліваку зі своєю дівчиною поки що. Але вона всього лиш дівчина поки що, вони так само живуть разом, вона не вагітна.